Мої водолази не мали права цього робити. І я задав питання Казміну, для чого ви це робили. Він каже, ну ми ж обстежували те, що ми мали зробити. А по-перше, в мене є четверо внуків, які там відпочивають і там купаються. Купаються люди. А якби сталася, не дай Бог, трагедія і все таке. І він каже, коли ми достали перший снаряд, то водолаз думав, що це бутилка. Просто всього-навсього. Ну, в руках видимість то нуль. Снаряди вдалося знайти під час обстеження дна річки Серед у Чорткові. Там невдовзі має з'явитись облаштоване місце масового відпочинку. Частина боєприпасів була, за словами водолазів, ще боєздатною. Три міни калібром 120-82 мм, снаряди 86 мм і гранати РГД-33. За розповіддю начальника станції, снаряд, який був один, значить, з нього був виплавлений тол, тобто тротил, вибухова речовина, і в однієї з гранат не було вже запалу. Після цього інциденту у рятувально-водолазній службі Тернопільської області закликають обстежити дно річки більш ретельно.